Судебный пинг-понг. Мининфраструктуры подает иск против авиаперевозчика МАУ. Об этом заявил глава ведомства Владимир Милян. Назвал это вопросом чести и достоинства. Напомню, в июле компания Международной авиалинии Украины отправила ряд судебных исков против министерства с требованием возместить убытки. Якобы скандал с лоукостером Ryanair обошелся МАУ в 20 миллионов гривен. МАУ требует прекратить лоббирование интересов ирландской авиакомпании. В ответ Милян заявил, что иски перевозчика – это вмешательство в переговоры с Ryanair. Готував позов щодо захисту своєї честі і гідності. Він поданий, я сподіваюся, буде судом розглянути найшвидше. Бо я вважаю, що ті маніпуляції, які ведуться з боку МАУ, вони є непорядними і вони не мають жодного відношення до чесної конкуренції. Вони втілюють будь-які спроби для того, щоб зірвати захід лоукостів на український ринок, щоб не дати можливість українцям літати дешево, і, відповідно, отримувати надприбутки за рахунок своєї діяльності.